50 маленьких українців народились в Охтирці на Сумщині під час війни. Як працювала центральна районна лікарня під час обстрілів міста та чи готова вона приймати породіль зараз, розкаже наша журналістка Валентина Ущенко. Охтирчан стає все більше. Попри особливості воєнного часу, Охтирська центральна районна лікарня продовжує свою роботу та в повному обсязі надає медичні послуги. Наразі до лікарні повертаються жінки при надії. Сюди приїжджають народжувати навіть з сусідніх районів. Завідувачка акушерсько-гінекологічного відділення Любов Замашка розповідає, що робота медичного персоналу була надважкою. Багато працівників з маленькими дітьми у перші дні війни виїхало, тому довелось працювати за ущільненим графіком. Деякі медики не виходили з лікарні 10 днів. Буквально на второй день во время этих активных боевых действий, во время у нас было кесарево сечение в операционные врачи, женщина, ребенок, и тут падает бомба рядышком недалеко от больницы. Никто не испугался, никто ничего не бросил, закончили операцию и перевели дальше под наблюдение женщину. Саме в цьому підвалі охтирські жінки народжували під час бомбардувань. Тут обладнаний пологовий зал. В разі потреби сюди спускали жінки та працівники лікарні. В підвальному приміщенні є все необхідне: гінекологічне крісло, ліжечко, пеленальний столик, медичне обладнання, шафа з ліками, вода, освітлення та вентиляція. Пологовий зал стерильний і готовий приймати жінок. Медсестра акушерсько-гінекологічного відділення Тетяна каже, що окрім стресу на роботі додавалося хвилювання за дітей. Поки жінка була в лікарні, вони перебували в укритті на іншому кінці міста, де рашисти скидали термобаричні бомби на військову частину та місцеву ТЕЦ. Найскладніше було зібратися, не впасти в паніку, зібратися, виконувати свої обов'язки, приймати хворих, які поступали на санпропускник. Ми допомагали всім відділенням, були присутні при транспортуванні хворих, допомагали. Саме важче було морально, що я знаходжуся на роботі, а діти... Вони були в укритті, вони були в 5-й школі. Пані Людмила днями народила хлопчика. Незважаючи на складну вагітність, декілька переїздів з метою втечі від бомбардувань, вона повернулася народжувати до рідного міста. Та ані трохи про це не пошкодувала. Молода матуся дуже вдячна лікарям. Облік був спочатку в Охтирці, потім в Зіньковій, потім знову повернулася в Охтирку. Потім вибір пологового будинку, тому що ситуація така, що ми не знаємо, що буде. І, звичайно, сама вагітність була в мене тяжкою. Я всім задоволена, лікарями, які прооперували мене, так, і подарували мені маленького синочка. І сьогодні ми виписуємося. Наразі акушерсько-гінекологічне відділення має повністю укомплектований штат та достатньо матеріально-технічне забезпечення, яке постійно поповнюється. Тут створені всі умови для лікування гінекологічно хворих та прийому породіль. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда тут. Охтирка».